Або звідси зніме кар'єр. Секунду, так, я хочу кар'єр зняти. Та, чекайте, чекайте, секундочку тут. Я хочу зняти цей кар'єр. Все, що робиться навкруги, воно теж завжди цікаве, знаєте, де? Ну так, де воно, що є, розміщено. Потім ми з цих кадрів повирізаємо собі те, що треба нам. Ну ясно, то буде видно вже потім колесо. Так, до цього кіна. Кар'єр, бачиш, от до цих дерев, це наша територія, попри цей лісочок. Я зрозумів. Ну, так типу завода, в принципі, я таке. Здоровенне це все. Ну, та є.